Українці розгорнули масштабну акцію з лікування бійців АТО у Києві. В інституті травматології виправляють дефекти кісток, роблять пластику, зцілюють пошкоджені нерви. А столичний центр стоматології при інституті Богомольця лікує воїнам зуби. Все абсолютно безкоштовно. Усіма необхідними медикаментами та матеріалами забезпечують волонтери. До участі у проєкті залучають і приватні клініки. Так, вже 50 стоматологій по всій Україні лікують зуби нашим бійцям і їхнім діткам. Репортаж Наталі Жук. В січні був бій, такий довгий досить, і виходить, АГС взірвався, і осколки в ногах, і в сідницях. Боєць з позивним «Хімік» поранення отримав у Станиці Луганській. Потрапили у засідку. Зі взводу двоє убитих. Нині його готують до чергової операції. Цього разу в інституті травматології та ортопедії, бо у тілі ще лишилося понад 6 осколків. Потрібно подобувати їх, бо судомить температура. Зараз, оскільки в мене ротація, то вирішив, щось треба міняти, бо воювати ніяк. Поруч боєць батальйону «Донбас». За рік на сході пройшов Слов'янськ, Артемівськ та Іловайський котел. Поранений не був, але отримані травми під час боїв нині дають про себе знати. З суставами у мене проблема. У мене ж просто там як ситуація, я ж говорю, коли волну кидаєш, а ну, вроді, тоді ж нічого не чуєш, а потім у мене розрив зв'язок, там меніска, там всякого такого. Такі операції дороговартісні, та для бійців АТО тут все безкоштовно. Робота за рахунок самого інституту. Волонтери допомагають з матеріалами. Тут лікують тяжкі переломи, рятують пошкоджені нерви та роблять пластику шкіри. Для більшості операцій потрібен мікроскоп. Місцевому апарату вже понад 20 років. Купити новий – необхідність. Новый аппарат дает качество изображения на несколько порядков лучше, то есть картинка очень хорошая. То есть я бы мог, допустим, сшить сосуд по миллиметра диаметром, здесь очень сложно это сделать. Очень качественное освещение, качественная картинка, супер. И плюс идет подстройка индивидуально под хирурга. А тут безкоштовно лікують зуби. Как себя зубик ведет? Не болит. Все нормально, все хорошо. Та затягти військового до дантиста не так-то й просто. Візит до лікаря зазвичай відтягують до останнього. Бо хоч у бою безстрашні, стоматологів бояться. Я боюсь їх, панічно боюсь. Для мене краще було ще там десь побути, чим до стоматолога. Найбільше таких пацієнтів, понад 200, уже прийняв столичний стоматологічний центр при Національному медичному університеті імені Богомольця. До волонтерства долучилися іще 50 приватних клінік по всій Україні. Лікують від карієсу до протезування. З проблемами різними приходять. Там приходиться, звісно, і удаляти, якщо вже нічого зробити не можна. Ну і, звісно, по максимуму стараємося лічити. Окрім допомоги військовим, ортодонти безкоштовно рівняють зуби дітям загиблих бійців. Організатори акції запевняють, на матеріалах, які використовують в роботі стоматологи, жодної економії. Одне з основних умов роботи, що ми привлекаємо цю клініку, що вона гарантує, що вона буде робити на самих сучасних, на самих лучших матеріалах, які маються на сьогоднішній день на ринку. З адресами таких клінік допоможуть у волонтерській сотні і в громадській асоціації ветеранів АТО. Самі ж військові дякують лікарям і запевняють, з такою допомогою і небайдужістю перемога не за горами. Здаватися ніхто не буде. Переможемо. Наталія Жуковська, Ілля Кондратенко та Роман Щербаков. Факти ICTV.